Відбулась позачергова сесія Смілянської міської ради. На порядку денному лише два питання, але вони потребували термінового прийняття рішень. В першу чергу внесли зміни до бюджету Сміли та виділили кошти на потреби військових. У нас є звернення від командира нашої бригади. Крім того, у нас є звернення від голови обласної військової адміністрації про надання коштів з міського бюджету на матеріально-технічне забезпечення нашої бригади, в тому числі батальйону. Тому є пропозиція надати допомогу у вигляді субвенції на матеріально-технічне забезпечення в розмірі 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені їм субвенційно, вони будуть використовувати на які цілі і потреби, я, на жаль, сказати не можу. Я думаю, що там вже керівництво військове розбереться. Головне, я рахую, сьогодні максимальна допомога Збройним силам України. Ці кошти, 8 мільйонів 100 тисяч гривень, ми виділяємо з перевиконання нашого бюджету. Також смілянські депутати підтримали звернення до вищих органів влади про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Про звернення депутатів Смілянської міської ради до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату через їхню підтримку російської агресії. Дуже багато було звернень у нас і депутатів, і мешканців нашого міста, зокрема, і до мене, і до секретаря міської ради. Ми звертаємося до вищих органів державної влади, щоб на державному рівні заборонити їхню діяльність в Україні.